Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про температурні рекорди на Дніпропетровщині та що прогнозується далі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаю вас. Здравствуйте. Був пили Сахари, спека з Африки. Пане Василю, скільки яких температурних рекордів було на Дніпропетровщині за це літо? В червні рекордів не було. В червні температури були більш комфортні. Рекорди в основному температурні у нас відбулися в першій половині липня, навіть в першій декаді липня. 1, 2, 3, 5, 6 і 7. Максимальні температури повітря в ці дні перекрили історичні максимуми на 1,2. От 2 числа, коли максимальна температура сягнула 38,4 градуси, вона перекрила майже на 3 градуси. Абсолютний рекорд цього дня в 1938 року. Тобто от перша половина липня була у нас надто спекотною. Абсолютний максимум липня ми не перекрили, який був у 2002 році майже 40 градусів. 39,8 було 9-10 тобто липня. Да, було ще спекотніше. І так же, як і історичний максимум всього літа, 40,9, це 2010 рік, 8 серпня. Тобто липень був спекотний, але абсолютний максимум липня ми не перекрили. А от скільки днів поспіль трималась спека, якщо проаналізувати? Днів з температурою повітря більше 30 градусів у нас було в середньому по області 25, з температурою більше 35 градусів було 15, і в цей же час температура вночі не опускалась нижче 23-25 градусів, так звані тропічні ночі, і середньо за добу температури були 28-30, що на 7-8 градусів були вище норм. Пане Василю, наскільки прогрілась вода і ґрунт? Чи нормально це було? Вода сильно прогрілась. В районі міста Дніпро, в річці Дніпро, в поверхневому шарі вода прогрілась до 28-29 градусів. Звичайно, це високі температури. Температура поверхні ґрунту у нас найбільше прогрілась на півдні області, за даними метеостанції Нікополь, до 71 градуса на поверхні ґрунту. І в 10-сантиметровому шарі ґрунту температура сягнула 32-34 градуси. Тобто це для корнеплодів зовсім не дуже добре. Да. Цукристість, ось буряка, там цукристість підвищується, моркви при таких температурах, але корнеплоди стають більш твердими і меншими, не ростуть великими. Так. А от якщо порівняти нашу ситуацію по Дніпропетровщині з ситуацією по Україні, чи ми були найспекотнішим регіоном? В цьому році ні. Найспекотнішим були Херсонщина і Миколаївщина. В Миколаївській області максимальна температура сягнула 40,5 градусів. І я дивився по рекордам наших колег, більше температурних рекордів, що в червні, що в липні, було в центральних і західних областях України. Тобто у нас бували роки, що було ще жаркіше, а там температури в окремі дні теж були рекорди, там на 2-3 градуси температури були вищими. А першість за Миколаївською областю. Тобто нам ще трошечки пощастило, на відміну від Миколаївської. Не настільки спекотно було. А от чим зумовлена така взагалі аномальна спека і суха погода? Що сталося? Встановився малорухомий антициклон над Україною і зайшло жарке сухе повітря з Африки. Тобто антициклон стаціонував, він не пропускав інші повітряні маси, він був великим. Антициклон – значить відсутність хмарності, в день сильний прогрів, і тут ще й спекотне повітря з Африки. Тобто воно наклалося одне на інше, і тому ми переживали в першій половині липня, в принципі, поки що спека продовжується, хоча вже потрібно сказати, що трошки жара спала, дякуючи цьому антициклону і жарке повітря з північних країн. Якщо проаналізувати в цілому липень, скільки було опадів і чи були настільки сухими липні раніше? Опадів, істотні в нас опади спостерігались останній раз 20 червня.
Тобто кількість опадів в середньому, по даним наших метеостанцій, за цей період з 20 червня по сьогоднішній день випало 13 мм опадів. Це 17% від норми. І протягом 17 днів в середньому по області відносна вологість була знижилася від 15 до 30%. Тобто в середній тривалості такі дні тривають 3-5 днів, а це було в 3 рази, в 4 рази майже тривалість такого періоду. Менше 30% вологи – це сухові, дуже низька вологість. А липень, такий липень був, за даними наших спостережень багаторічних, 94-й рік, 2007-й, 2002-й, коли було спекотно, ми переклали абсолютні максимуми, але не був такий липень, 2007-й. І 2016 рік, коли там була спека і липень, і цілий серпень, було спекотно і без опадів, без істотних опадів. Були вже сухі липні, такі раніше. Пане Василю, чому все не збіглося з прогнозами? На минулому ефірі ви говорили, що не буде літо таким спекотним, спеку не прогнозували. Бачите, я помилився, тому що останніми роками тенденція була до зменшення кількості днів спекотними періодами, 35 і вище. От 16, 17, 18 були більш спекотні, ніж 19, 20, там 21, 22, але от 24 став винятком, липень, збіг декількох обставин, от жарке повітря і антициклон, і все разом. Я помилився. Так, антициклон важко спрогнозувати на такий, можна сказати, на завчасний період. Так. Звичайно, що прогнози погоди більш точні на добу 2-3. Те, що Український гідрометцентр дає прогноз по температури середньомісячної кількості опадів, це знову ж таки орієнтовний прогноз, який говорить тільки про тенденції цих параметрів. Давайте про наслідки поговоримо цих спекотних днів от для землі, води, врожаю. Що ми маємо в результаті на сьогодні? Про землю і воду сказав. Через відсутність тривалий час істотних опадів, сильну спеку, суховії, у нас зараз повітряна ґрунтова засуха і агрометеорологічні умови досягли критеріїв небезпечного явища. Тобто для вегетації формування урожаю пізних культур мається на увазі соняшник, кукуруза, соняшник більш посухостійкий, кукуруза менш, соя, просо, гречка, дуже високі температури співпали з світінням соняшника, формуванням качанів, наливом зерна. Особливо несприятна ця значна кількість днів з температурою вище 35 градусів. І запаси продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту менше 30%. Спекотна погода і також вплинула на, і несприятливо вплинула на ріст і розвиток овочевих культур. Тобто з будь-яких позицій стосовно сільського господарства несприятливі погодні умови для формування і розвитку, і формування урожаю. Певно, ще якісь збитки будуть у фермерських господарств. Так, звичайно. Що... Пане Василю, останні дні хоч і спала спека дещо, але ви повідомляєте про 5-й клас пожежної небезпеки. Від чого це залежить і коли ситуація може змінитись? Трошки розкажу вам історію. З 1 квітня 2018 року в Українському гідрометцентрі впроваджено досконала методика прогнозування пожежної небезпеки для території України. Тобто, згідно цієї методики, є комплексна оцінка пожежної небезпечності регіонів, там є інтегрований показник такий напруженості природної пожежної небезпеки. По цьому критерію Україна поділена на 3 регіони. Дніпропетровщина війшла до 3-го регіону. Для кожного району було визначено шкалу класів пожежної небезпеки, спеціальний індекс, який дає можливість більш точно врахувати кількість опадів, і швидкість вітру, і інші особливості. І на основі цього методу створена автоматизована система моніторингу. Тобто прогноз пожежної небезпеки відбувається в Українському гідрометцентрі на тривалістю на 12,72 години. І ми одержуємо такі карти щоденно і розсилаємо, згідно схеми оповіщення, розсилаємо всім зацікавленим споживачам інформацію про пожежну безпеку. Я думаю, що з суттєвим зниженням температури повітря і істотними опадами ситуація може змінитися. Я бачу по колегам, може там в західних областях України, де пройшли значні опади і температура знизилась, пожежна безпека вже меншого класу. Меншого рівня. Так. З нетерпінням чекаємо цих змін. Так. От якщо
охарактеризувати кліматичну ситуацію в серпні, то чого чекати Дніпропетровщині та Україні в цілому? Серпень на Дніпропетровщині – такий місяць активної грозової діяльності на фоні високої температури повітря. Знову ж таки, це кліматична характеристика, я не кажу про прогнози. Зараз мова йде про клімат. Середня температура по області коливається від 20 до 23 градусів. Абсолютний максимум, я вже сказав, 41 майже був в 2010 році. Абсолютний мінімум може сягати 4 градусів тепла, ну, за багаторічний період спостережень. Грозова діяльність активна десь 5-6 днів з грозою, 6-8 діб в середньому з опадами. За прогнозом Українського гідроцентру, саме в серпні поточного року середньомісячна температура очікується на 2 градуси вище норми. Тобто при нормі 21,9, 23,9 і місячна кількість опадів біля норми 43 мм. Тобто от той прогноз, про який я говорив, довготривалий прогноз Українського гідроцентру з місячними параметрами температури опадів, він говорить знову ж таки про тенденцію. Ті 43 мм можуть випати за 2 дощі, а температура в середньому може бути перша декада спекотною, друга менш, і тоді температура буде, ну, середня місячна температура, вона знову ж таки тільки про тенденції температури. А от чи відомі вже дні, коли температура може стабілізуватись? Ну, як на мою думку, період сильної спеки у нас позаду, хоча залишається висока ймовірність жаркої погоди в першій половині серпня, бо саме з середини липня по середину серпня найспекотніший період, і той абсолютний максимум, про який я говорив, був у серпні. Так що в нас серпень ще такий повноцінний літній місяць, але вже з другої половини серпня поступово спадає температура, принаймні нічні температури вже нижчі, там більш контраст, вже сонечко нижче, прогрів менший, хоча на серпень, у нас ще й половина вересня, це ще літній місяць, тобто середньодобові температури 15 і вище, тому, ну, знову ж таки, я тоді помилюсь, якщо скажу, що спеки 40 градусів вже не буде. Я не можу так сказати, тому що ймовірність такої є. Да. І дощів, ви говорите, буде днів 5-6? Да, так, ну, в середньому 5-6 днів, знову ж таки, це від 6 до 8 з грозою 5-6. Так. Це така кліматична характеристика. А скільки буде в реальності, це важко. Ну, прогноз складається на 1-2-3 доби, і він, ймовірність достатньо висока. А такі довгострокові прогнози тривалі, чим більше тривалість, тим менше справжуваність. Дякую. А от які можливі антициклони чи циклони на Дніпропетровщині? Ну, активна грозова діяльність, проходження циклонів на Дніпропетровщині літо, тобто, ну, цілком можливо і циклони, і антициклони. Циклон – це область пониженого тиску з циклоном і атмосферними фронтами, завжди ми пов'язуємо опади. Антициклон – область високого тиску, суха спекотна погода. Поки що зараз ми знаходимося в зоні дії антициклону. Антициклону. Нагадайте, якого? Назву не пам'ятаю. Так, але антициклон. Антициклон. Так. І були дні, коли йшли дощі, а у прогнозі його не було. І знаємо, що була ситуація, коли пів Дніпра йшов дощ, опади спостерігалися, а на половину міста це не розповсюджувалось. Як це можна пояснити? Літо, зливові опади, вони випадають нерівномірно, як в часі, так і по площі. Ну, у нас справжність прогнозів, я трошки поясню, якщо ми в прогнозі, у нас опадів не було, а вони десь були по області, але ці опади не зафіксовані нашими метеостанціями, то прогноз справдився. А якщо ми кажемо, що опади повинні бути, і вони зафіксовані більшість нашими метеостанціями, тоді він теж справдився. Тобто ми оцінюємо справжність прогнозів по результатам інструментальних спостережень своєю мережею спостережень. Да, цієї мережі недостатньо, так, зливові опади, щоб зафіксувати всі, в радіусі 4 кілометрів повинен стояти опадомір. У нас 9 метеостанцій плюс гідропости, плюс є ще 100 відомчих агрометеорологічних постів сільськогосподарських підприємств, але цього не вистачає, щоб зафіксувати всі опади, які випадали. Ну, прогноз погоди на 1-2-3 доби справжується з достатньо високою. Ну, влітку можливо таке, так? Чи наполовину коси якийсь опади, дощ? Так. Град взагалі, от ми кажемо град містами, нас завжди жартують, а де ж ті місця? Так. Град дуже важко прогнозувати, і він таки носить локальне явище. Тому от що град, що зливи, ми випускаємо прогноз по території області. Чим менша територія, тим менш точний прогноз.
Пане Василю, коли ж де можна побачити справжній прогноз погоди, по якому варто орієнтуватись? Сайт Українського гідрометцентру. Я завжди кажу, що довіряйте професіоналам. Meteo.gov.ua, сайт Українського гідрометцентру і сторінки обласних і регіональних центрів, колег у Фейсбуці і в Інстаграм. Зараз ми опрацювали єдиний шаблон, єдині підходи до опублікування прогнозів погоди. Вони дуже візуалізовані, легко читаються, і прогноз від Українського гідрометцентру і регіональних обласних центрів з гідрометеорології – це найточніший прогноз по Україні. Ну і ваш детальний прогноз на тиждень. Коли ж буде дощ? Сьогодні, в другій половині дня, ми очікуємо проходження улоговини з північного заходу і з атмосферним фронтом. По області пройдуть невеликі короткочасні дощі, але, як мені сказали сьогодні мої синоптики, невеликий дощ не очікуйте. Місцями гроза і шквал. От шквал може бути посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. З 30 липня по 2 серпня знов підвищений тиск, опадів не очікується. 30 липня за рахунок надходження холодної повітряної маси, яка буде надходити після проходження холодного фронту з північного заходу, в день будуть пориви вітру і зниження температури. Вночі 14-19, а в день 30-го до 27. От ті дні будуть до 31-го, а там 27. Оце тільки 30-го. 3-4 серпня пройдуть атмосферний фронт заходу, короткочасні дощі і грози. І знову ж таки вночі 16-21, в день 28-33. Як бачимо, денні температури ще більше 30, але от ночі вже прохолодніші, ночі, про те, що я казав. Тобто особливо це буде відчутно вже в другій половині серпня, коли ночі дійсно будуть прохолодніші, ми якось трошки зіткнемо з полегшенням, тому що спекотно в день і не відпочиваєш вночі від спеки. Так. Я вже не кажу про шкоду і рослинам, агропромисловий комплекс страждає найбільше. Ми якось перетерпимо жару, а для рослин, для майбутніх урожаїв. Це відобразиться все одно на нас, потім на нашій економіці. А потім на нас, я маю на увазі, що в цей момент ми якось терпимо, а рослини... Пане Василю, а ще от вітерець, от коли хочеться тої прохолоди або хоча б сквознячок якийсь, щоб продував, от від чого це ще залежить і чи є такі вітряні дні? Бо буває так, що і спека стоїть, і жодного листочку не ворухнеться. Коли антициклон, коли не змінюється посилення вітру, залежить від градієнту атмосферного тиску. Чим різкіше змінює атмосферний тиск, тим посилюється вітер. От при прохолодженні фронтів, особливо після жаркої спекотної погоди, різко змінюється атмосферний тиск і виникають сильні вітри. А так, от ми антициклон спостерігали тихо, спокійно, і синоптики кажуть, якби роботи дуже мало, прогнозувати майже немає що. От антициклон, все, ні фронтів, ні опадів, ні атмосферних явищ, і вітру немає посилення. Тільки при зміні синоптичної ситуації, при зміні атмосферного тиску, інших параметрів, виникають сильні вітри, і тоді приходить полегшення. Завжди вслід проходження атмосферного фронту заходить холодне повітря, як ми будемо спостерігати це. Тобто пройшов дощ, холодне повітря заходить в тил фронту, і тоді трошки легше, в тому числі і посилення терпіння. Пане Василю, наостанок, кілька днів тому бачили публікацію від Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, що сфотографували гало, сонячне гало. От поясніть, чому воно виникає, і чи дійсно після цього явища щось змінюється для нашої погоди, наші кліматичні зміни якісь спостерігають? Світло це коло навколо сонця, слабо забарвлене, виникає внаслідок переломлення заломлення відбиття світла в кристаликах, пересток купчасті хмари. Такі хмари зазвичай йдуть, хмарність такого виду зазвичай передує атмосферному фронту, тому і кажуть про якусь зміну ситуації синоптичної. Тобто вони можуть бути передвісниками зміни синоптичної ситуації, зміни погодних умов. Тобто не завжди це, але багато випадків спостерігаються. Тому що ми спостерігаємо за видом і характеристикою хмарності, і хмарність, яка передує атмосферному фронту, з'являється спочатку висококупчасті, паперисті хмарки, потім інша хмарність, купчасто дощова і так далі. Тобто різновид хмар, який передує атмосферному фронту, на основі цього і кажуть про зміну синоптичної ситуації в зв'язку з галом.
Дякую. Чекаємо погодних змін нетерпінням і дощику, і прохолоди. Нагадуємо, сьогодні говорили про температурні рекорди на Дніпропетровщині та що прогнозується далі. В гостях нашої студії був начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Дякую, що завітали. Дякую вам, що запросили. Завжди радий. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.